Вітаю вас! Сьогодні 20 травня. 79-й день із циклу 365 днів одного року. Одного року нашого життя. Ми є частиною природи і побачити свої особливості, свій внутрішній стан ми не завжди уміємо. Але так як ми частина природи, то зміни в природі нам більше помітні. І якщо час від часу все-таки про це думати, аналізувати, можна провести деякі паралелі і побачити спільні закони, які керують і природою, і нами. Чому це важливо? Тому що природа, вона кріпко прив'язана до цих законів. Мінерали – це хіба що вода чи вітер з місця на місце їх пересунуть. Рослини, вони кріпко прив'язані до ґрунту. Тваринки – це вищий вид від рослин, і в них є можливість рухатись. Але поведінка одного представника якогось виду, вона буде характерна для всіх представників з дуже невеликими відхиленнями. І тільки в ієрархії істот людина займає таке унікальне становище. Тіло вона має практично схему побудови, таку, як і у тварин. Але є те, що існує у істот вищого плану. Багато хто з вас, певно, знає, що в релігіях, в тому числі і в християнській, є ієрархія духовна. Це ангели, архангели, сили, власті, трони, престоли, господства. При бажанні можна відкрити інтернет і подивитися ієрархію. Тобто там теж не всі вони однакові. Так от людина має певні схеми побудови свого тіла, подібний до тварин, але є складова частина така, яка існує і у істот вищої ієрархії. Це говорить нам про те, що ми маємо свободу вибору. Про це ми вже говорили в попередніх розмовах. Свобода вибору, вона запланована таким чином, щоб людина, вибираючи ту чи іншу ситуацію, той чи інший напрямок у своїй діяльності, і аналізуючи результати від діяльності, від свого вибору, могла розуміти, що є більш для неї бажаним, більш правильним, а що є достатньо шкідливим. Є бажання, звичайно, щоб нас нічого не турбувало, щоб було всього вдосталь. Але людина багато які речі робить на автопілоті. Кожної
хвилини вона вдихає повітря. А чи думає вона про те, яким чином воно зробилося, як кажуть, таким пригодним для дихання живої істоти? Склад повітря дуже складний. От, там багато компонентів, і вони повинні бути врівноважені в певних дозах. Ну, вода, їжа, ну і, звичайно, криша над головою, бо температурний режим у нас не є сталий. Нам і надлишок жари, і надлишок холоду шкідливі. Діапазон температур, в яких людина може існувати, дуже маленький. Звернемо на це увагу. Власне, на людей впливають різні речі, різні сили, різні структури духовні. І там по ієрархії вони діляться на ті, які впливають благоприємно на людину, які впливають негативно. Над цим теж варто подумати. Але вплив, навіть негативний, він має свої межі. В якому смислі? Ну, для того, щоб знищити людину, так мало треба. Подумайте, трохи змінити температурний режим, не буде нічого живого на землі. Буде. Знищено все живе. Тобто, практично, всі негативні прояви, вони заплановані Всевишнім для того, щоб створювати певні труднощі. Тільки долаючи труднощі, людина буде розвиватися. Якщо вона буде розвиватися, значить вона буде мудрішою, буде вміти орієнтуватися у Всесвіті. Як себе правильно вести. От такими міркуваннями ми себе і маємо гармонізувати. Не залипаючи на одному якомусь хорошому чи поганому стані. Одне перетікає в інше. Нам не треба давати характеристику впливу, а думати про те, що воно міняє у вашій душі, у вашому світогляді, що намагаються. Ну, є така фраза розхожа, що хотів сказати художник. Ну, а не для чого? За що мені це? Да не за що. А для чого? От таке питання частіше задавайте. Кожна людина має повний повну можливість вирішити всі свої завдання. Непідйомних задач Бог людині не дає. Трудіться. Дивіться з надії в майбутнє, але живіть теперішнім часом. Не треба себе ні мучити минулим, ні заглядати у майбутнє. Минуле не зміниш, можна тільки змінити ставлення до нього. А змінити його саме не зміниш. Та й на той період так воно саме і повинно було трапитись. Дякую вам, що ви дивитесь, ставите лайки, пишете коментарі. Я вам дуже вдячна. Будьте здорові. Хай вас Господь Бог хранить.